Граються турніри спортсмени від 7 до 75 років різного рівня підготовки. Один майстер ФІДЕ, два кандидати майстри спорту, першорозрядники з міста Хмельницького, з міста Кам'янець-Подільського, з Деражнянського району, Литичівського району, Єрмолинецького району. Хмельницький шаховий клуб відкрився у 1984 році і має вихованця, який відомий і за межами України, каже міжнародний арбітр турніру Анатолій Харков. У 1984 році відкрили шаховий цей клуб, де ми з вами знаходимося. Тут будували народом всі разом, цементували, тут ходили, я пам'ятаю, працював на цій стройці. У нас в Хмельницькому є два гросмейстери живуть, один міжнародний, Михалець Любомир, і один гросмейстер України, Вадим Разін, який зайняв третє місце на чемпіонаті Європи швидких шахів у 2015 році. За це йому було присвоєно звання гросмейстера України. Рівень шахів порівняє з минулим поколінням зріс, розповідає майстер спорту шахів Михайло Грегор. Рівень шахів в плані шахової майстерності виріс в зв'язку з тим, що з'явилися комп'ютери і люди проявляють великий інтерес до шахів, займаються. Хмельничанин Дмитро Познавський після переїзду на навчання в Польщу грає шахи тільки на телефоні чи комп'ютері. Хлопець каже, є велика різниця між грою живого супротивника. Є велика різниця, набагато менше чувствуються емоції, коли граєш через комп'ютера, коли граєш так. Ну і загальний вигляд на дошку зовсім інакший, коли ти дивишся в 2D, а коли в 3D теж інакше відчуття. Київлянка Маша Носова каже, шахи допомагають їй у навчанні. У мене в першому класі було погано з математикою, тепер я підтягнулася, в мене вже добре. У шахах неважливий вік і стать. Вирішальним є рівень підготовки. Так вважає Євгенія Дзятко. Тут неважлива стать, тут головне твій досвід, і як довго ти граєш, і твої напружені тренування. Сьогодні відбудеться фінал і нагородження переможців. Андрій Гуманий, Іван Мовчан. Новини.